Сьогодні на Майдані Незалежності обласного центру з 9 до 10.30 ранку тривала акція «Авакова у відставку». До неї долучились ветерани АТО та місцева молодь, каже організатор заходу, представник добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Вадим Чуловський. На його думку, тривале перебування на посаді міністра внутрішніх справ Арсена Авакова неефективне та порушує законодавство України. Проведення неефективної реформи поліції, низька вмотивованість обізнаних працівників, упередження ставлення до громадян України, чисельні порушення, вчинення тяжких злочинів проти громадян України та уникнення відповідальності за це, а саме вбивство Сашка Білого, зґвалтування дівчини в Кагарлику. До акції долучився учасник Євромайдану та АТО Олександр Климчук. Чоловік вважає, в країні є проблеми з поліцією. Ми завжди старались допомагати долучатися поліції, патрулювали з ними разом по місту, приймали участь в тих всяких, які відбувалися, пілотних процесах. Ось для того, щоб ми жили в правовому, безпечному суспільстві. Ну, на мою думку, ось і на думку моїх колег-побратимів, поліція в нас залишилася, не зважаючи на те, що пройшли реформи, але поліція в нас залишилася не нова, а вона залишилася стара. Випадково дізнався про акцію хмельничанин Андрій Попек. Каже, підтримує вимогу організатора, тому долучився. Теперішній чи минулий міністр внутрішніх справ Арсен Аваков абсолютно не відповідає займаній посаді. Його перебування на цій посаді шкодить як Україні в цілому, так і різним правоохоронним органам. У 2015-му, як всі будуть, селфі з копом було, так було ніби модно, так, тобто молодь ніби йшла в патрульну поліцію. Зараз ми бачимо, що авторитет поліції знов впав нижче нуля, можна сказати. Таку ж акцію провели, зокрема, у столиці, Тернополі, Харкові та Львові, каже кандидатка політичних наук Ольга Заславська. Жінка прокоментувала, чому українці протестують. Відносно реакції громадськості, то, в принципі, фігура Авакова, вона є дуже такою неоднозначною. Якщо я не помиляюсь, у лютому 2020 року Центр Разумкова проводив цікаве опитування відносно рейтингу антидовіри, тобто рейтингу недовіри. І в даному рейтингу Аваков зайняв третє місце. От сьогоднішні акції, вони є дуже актуальними і вони якраз є продовженням ставлення до міністра і взагалі до його діяльності. Ольга Заславська додає. Коли ми говоримо про взагалі політичну участь громадян, то окрім електоральної участі, яка є найбільш поширеним типом, політичні протести – це другий за ефективністю спосіб впливу на органи влади і, власне, на ті рішення, які вони приймають. Слідкували за дотриманням карантинних вимог під час акції правоохоронці. Не на камеру Суспільному сказали, що порушень не було, а кількість учасників – 15. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.